Федеріко Гарсія Лорка, про царівну місяцівну. Прийшла в кузню місяцівна в серпанковім покривалі. Хлопчик дивиться на неї, краса очі пориває, має білими руками, аж малому серце в'яне, вислоняє, грішна й чиста, тугі перса олив'яні. Тікай, тікай, місяцівно, бо як вернуться цигани, накують із твого серця. На миста перснів багато. Дай я хлоню потанцюю, бо як вернуться чхавали, ти з закритими очима лежатимеш на ковадлі. Тікай, тікай місяцівно. Чуєш, то потять бахмати, ну бо хлоню, не топчися по білій моїй крохмальній. Битим шляхом скаче вершник, мов у бубон, шлях бабаха, а вже в кузні малий хлопчик склепив віченькі бідаха. Гаєм їхали цигани, мусянджові й примари, очі мружили на бакар, рівно голови тримали. А втім гаю пугач, пуга, пугач, пуга тоскно й жаско. Пливе небом місяцівна, за руку держить хлоп'ятко, в кузні туш, у кузні лемент, плачуть, голосять цигани, а царівну місяцівну повивають хмари хмари.